У Дніпропетровській обласній державній адміністрації відкрилася виставка «До Дня гідності та свободи». Там розмістили фото подій тих часів. Анатолій Сокоринський був на Майдані у Києві. Каже, про це потрібно пам'ятати завжди, адже за свої права полягли наші земляки. Емоції – це передати важко, бо це була революція духу в першу чергу. Бо коли хтось каже, що Майдан хтось може зібрати, найняти за гроші, не буває цього і не буде ніколи, бо це поклик душі. Це коли люди відчувають цю потребу, вони збираються захистити свої права. На фото столиця України у вогні та емоції людей, які перебували на той час. Поетеса та учасниця Революції Гідності Леся Степовичка присвятила тим подіям вірші. У нас вже є деяка традиція в обласної державної адміністрації наповнювати місцевий культурний інформаційний простір до визначних дат, до свят державних, до значних подій певними або виставками, або якимись візуальним матеріалом, щоб люди, які і відвідують облдержадміністрацію, які працюють, про щось згадували, щось усвідомлювали, про щось пам'ятали. День гідності та свободи відзначають 21 листопада. Переглянути виставку можна у холі облдержадміністрації.